Рада вітати всіх на моєму каналі. Виноград – це якась дуже тонка і благословенна рослина. І робота з виноградом – це от така якась медитація. Підв'язую виноград і в пазухах листків ростуть пасинки. Щоб вони не загущували лозу, я обриваю верхушечки і залишаю один листочок. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!